немає у людини нічого милішого над свою рідну землю. Де хто народився, де провів свої дитячі роки, до тієї землі прив'язується він усією душею на ціле життя. Багато людей, помираючи на журбині, просять накласти їм у домовину, бодай, грудочку рідної землі. В політиці, мовознавстві, на службі Богові він пропагував національну ідею. Він перший звернувся до студентів українською та наказав викладати українською у школах. На замовлення британського біблійного товариства Іван Огієнко переклав «Святе письмо». Цей варіант перекладу найбільш розповсюджений з усіх існуючих українською мовою. Політик, культуролог, педагог, мовознавець, церковний та громадський діяч. Професор Огієнко займався низкою питань довкола національної ідентичності. Він видав правила українського правопису, аргументував право української церкви на самостійне існування. Я взяв своє серце малими руками і віддано поклав Україні до ніг. Юна любов розцвілася між нами, і став я орати твердий переліг. Серед проблем, на котрі намагався дати відповідь Іван Огієнко, котрі він намагався вирішити, я би виділила такі. Перше, це проблема української мови як означника національної ідентичності. Друга, це проблема української культури у комунікації з європейським досвідом. І третя, напевне, найважливіше, це проблема духовного досвіду індивіда у земному бутті. Іван Огієнко народився в Брусилові на Житомирщині, що була частиною Київської губернії, хоча вважав себе волинянином. Коли він опинився вже в Канаді після Другої світової війни, то він приєднався до гуртка дослідників історії Волині. І в цьому плані було символічно, що він був членом товариства дослідників Волині, і він війшов до складу Інституту дослідів Волині. Таким чином була утворена переємність однієї інституції і другої з досліджень краєзнавчих Волині. Перший диплом Огієнка засвідчив про закінчення фельдшерського курсу. Майбутній професор також закінчив гімназію в Острозі. Поступив на лікарський факультет Київського університету Святого Володимира. Однак згодом перевівся на філолого-історичний факультет, і фактично ця спеціальність стала справою його життя. Крім того, що Іван Огієнко був відомим науковцем, відомим релігієзнавцем, він був активним громадським діячем в умовах Української національно-демократичної революції 1917-1921 року. Під час Української революції Іван Огієнко спочатку працював міністром освіти в уряді УНР. Він видав наказ, за яким українська стала мовою викладання в усіх школах України. Пізніше став міністром віросповідань і також вимагав читати Євангеліє, виголошувати проповіді та проводити службу українською. У Київському університеті приват-доцент Іван Огієнко викладав українською. Активно займався українізацією системи освіти, виступав ініціатором утворення Українського народного університету в Києві у 1917 році, який діяв як Український державний університет у 1918 році. Саме в цьому університеті він і працював на професором на кафедрі історії української літератури. Професор Огієнко заснував та очолив Державний університет у Кам'янець-Подільському. Тут він читав курс лекцій «Українська культура», які видав пізніше окремою працею. Завдяки Івану Огієнку саме в Кам'янці було зосереджено найпотужніший український інтелектуальний потенціал.
Я вважаю, що доречно буде згадати такі постаті. Педагогіку викладала Софія Русова, давню українську літературу і фольклор Леонід Білецький, старослов'янську мову Михайло Драйхмара. Сам Іван Огієнко читав історію української мови. Паралельно викладацький Іван Огієнко займався політичною діяльністю. Він був членом Української партії соціалістів-федералістів, працював в уряді УНР. Як міністр освіти активно виступав за поширення українського правопису, за українізацію шкіл, говорив, що всі школи мають викладати, в всіх школах має викладатися українською мовою, а в школах національних меншин викладання може вестися рідною мовою. Однак, чи не найбільше Іван Огієнко зробив для українських вірян? Ще у 1918 році він виступив на Всеукраїнському соборі і аргументував право Української церкви на самостійне існування. І в цій доповіді Огієнко говорив про те, що Українська церква повинна бути автокефальною. І коли вже він був міністром віросповідань, і коли уряд знаходився в Вінниці, на Поділлі, то одні з його рішень – це рішення про запровадження української вимови в богослужбових відправах при читанні богослужбових текстів. Пізніше Огієнко, це був одним з напрямків його, він перекладав Святе Письмо, це його проект цілого життя. Але разом з тим Огієнко творив і україномовні літургічні тексти. При Кам'янець-Подільському державному університеті створювалися і відкривалися курси української мови для священників і давався місяць для того, щоб священники могли адаптуватися до нових умов. Іван Огієнко бував у Рівному, ймовірно, у приміщенні краєзнавчого музею. Там, як припускають дослідники, розташовувалося Міністерство освіти. Він радив майбутню українську гімназію назвати іменем Миколи Костомарова. Після поразки українців у війні з більшовиками переїхав до Польщі, де виконував обов'язки міністра уряду в еміграції. 20 років Іван Огієнко перекладав Святе Письмо. В результаті 1962 року на 1500 сторінках вийшла друком Біблія, яку багато разів перевидавали та розповсюджували в цілому світі, а московський патріархат розтиражував на честь тисячоліття хрещення Русі. Перекладач додав чималий довідковий апарат, що включав примітки, посилання і тлумачення, аби читач краще розумів текст. Цим перекладом користуються всі протестантські, частково православні та греко-католицька церкви. Він співпрацював з Британським біблійним товариством, і цей переклад був взятий Британським біблійним товариством для друку. Пізніше, правда, з'явилися інші переклади, але от зараз, хто візьме книгу Святого Письма, наприклад, то зауважте, що в багатьох примірниках написано за перекладом Івана Огієнка. Є ще там Хоменка переклади і інших, а от Івана Огієнка, серед іншого, вони дуже активно були надруковані, дуже масово були надруковані, активно поширювалися серед вірних. Я просто хочу зацитувати невеличкий уривок, Псалом 90, я думаю, доречно в наш час постійно до нього звертатися у перекладі Івана Огієнка. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя і твердина моя, я надіюсь на нього, бо він мене вирве з тенет птахолова, з мировиці зубної. Професор активно виступав за впровадження української у богослужіння та об'єднував однодумців. Іван Огієнко організував курси для українських священників. Був у 40-му році висвячений як архієпископ Холмський-Підляський, це автокефальна церква Генеральній губернії. А вже в 44-му році він отримав титул митрополита. І от якраз на Холмщині Підляще, яка була в складі Генеральної губернії, він впроваджував також помірковану, дуже мудру політику повернення української мови в літургічне використання. І я вам скажу, що багато священників служили вже, виголошували проповіді українською, читали Святе Письмо з українською вимовою і служили треби з українською вимовою.
Після Другої світової війни він переїде спочатку до Словаччини, Швейцарії, а потім до Канади. Тут митрополита Іларіона виберуть предстоятелем Української греко-католицької церкви. У Канаді він популяризуватиме національну ідею, опікуватиметься релігійним життям українців. Іван Огієнко досліджував мову, її стилістику, правопис. Він уклав словники, був автором ґрунтовних філологічних досліджень. Професор вчив літературно писати і говорити, уникати граматичних та помилок з наголосом. Огієнко – мовознавець, вивчав старослов'янську та українську мови, їхню історію. Велику увагу приділяв будові, стилістиці, культурі та правопису української мови. В центрі уваги – це правописи, які в різний час були в українській мові. Це правописи Кулішівка, Драгоманівка, від імені постатей, котрі їх започаткували – Куліш, Драгоманов. Іван Огієнко пише праці про українську мову в період руїни. Також у центрі його зацікавлень – постаті князя Костянтина Острозького, Кирила Мефодії, тобто тих духовних світочів, які завдяки своїй подвижницькій праці зуміли змінити не тільки релігійне життя України, а й зуміли змінити ставлення людини до себе, до Бога, до того, що визначає її трансцендентну сущність. Іван Огієнко редагував журнали та часописи, очолював наукові та громадські товариства, писав власні вірші. «Я взяв своє серце малими руками і віддано поклав Україні до ніг. Юна любов розцвілася між нами, і став я орати твердий переліг». Професор Огієнко переклав Біблію та популяризував українську, адже рідну мову та батьківщину вважав невід'ємними складовими ідентичності кожної людини. –